Підземні ріки течуть, гра зі світлом. І якщо у центрі темного, зачиненого підвалу запалити свічку, якщо навколо неї розставити 8 безликих картонних фігур, 8 фігур з порцеляновими головами, 8 фігур з довгими кінцівками, 8 фігур, що не торкаються одна одної, то тіні, відбиті на тріснутих стінах підвалу, то тіні більші й химерніші за предмети, тіні, що самовільно рухаються, зіткнуться.